Добрий день, мене звати Дорошенко Анна, мені 32 роки. Я разом зі своєю сім'єю проживаю в Україні, а саме в Сумській області. Ми сім'я ВПО. На даний час я не працюю, знаходжуся у декретній відпустці. Від держави отримую а, виплати при народженні дитини. А, це 860 гривень. А, кошти використовую за призначенням, але цих коштів, на жаль, недостатньо. Дуже мало. Ми з чоловіком виховуємо двох дітей, двох донечок. Це Вікторія 9 років та Камілій 11 місяців. мого чоловіка звати Максим, йому 35 років. У зв'язку з війною дуже складна ситуація з роботою, заробіток нестабільний. На жаль, моя сім'я не має заощаджень, і тому дуже важко. Війна прийшла зненацька і дуже змінила наше життя у гіршу сторону. Раніше ми жили в селі, в прикордонному селі, в зоні бойових дій, тому були змушені виїхати звідти через постійні обстріли. Зараз ми проживаємо в місті, ми орендуємо житло. За житло ми сплачуємо кошти, також сплачуємо кошти за комунальні послуги. Нашій сім'ї потрібна допомога, потрібна підтримка в цей важкий час. Тому я сподіваюся, що знайдеться така добра людина, яка б підтримала мою сім'ю, допомогла моїй сім'ї. Війна забрала в нас найдорожче це здоров'я, це час, це надії, мрії, спокій. Ми дуже налякані і нам дуже гірко від того, що зараз коїться. Але все ж ми маємо надію, що все скоро обов'язково закінчиться, настане довгоочікуваний мир, і наша ненька Україна розквітне. І хочу сказати і побажати, щоб ніколи в світі більше не було війни.